Друзі, всім привіт! Як завжди, найщиріші вітання. І сьогодні ми наш наступний влог розпочинаємо із галереї мистецтв, де нещодавно презентували доволі велику віньєтку. Отже, давайте заглянемо, що і як конкретніше. Ось так вона виглядає, трішечки більше метра в ширину, майже півтора у висоту і з дарчим написом шановному директору Тедею Ганіцькому від вдячних викладачів та студентів. І дата – 1914 рік. На тижні осінь подарувала прохолоду, дощі, вітер і все це разом зі штормовими попередженнями, а подекуди випав і сніг. Про це трішечки згодом, ну а наразі запрошуємо вас до парку хижаків Арден. Коли виявили цю мінеральну водичку лікувати, навтися Звичанська туч почали будувати у 1996 році Подільський ТЕЦ, це санаторій відпочиваючи та оздоровчі. Та надихнувши всю цією красою, правда, об'єднаний прогрес на чолі з Фрідманом Артуром Повидовичем, вирішив у нас побудувати парк хижаків. Він почав будуватися у 2019 році, у 2020 році до нас потрапили перші наші мешканці, це 2 циркових ведмедів. Недавно до нас прибуло 4 місяці назад, це вилучена медведичка з Хмельницького машуня. Але теж ніж потрапляють вони у парк, вони потрапляють у карантинне відділення. Тобто їх чіпують, вакцинують, помпують їм зубки і, якщо потрібно, лікують. Тоді їх доглядають, доводять до нормального стану і їх перевозять у наш парк. Наш парк розташований, це 32 гектара лісу, розподілений по вольєрах, 13 вольєр. Це 2,5 метри висоти сітка, метр вкопаний в глибину. Біля сітки йдуть електропастушки. Тобто, щоб ведмеді не могли перейти один до одного або й до нас. Всі ведмеді розподілені по віку, по лазі, по родових зв'язках. Якщо наші медведі йдуть у зимову сплячку, вони йдуть в жовтні місяці, то наші вовки залюбки залазять до медведів у дорогу, посплять на них, погріються, тоді виходять гуляти. Наразі навколо зовсім інші кольори, не ті, що були місяць тому назад, 2, 3, але все рівно мимоволі ти шукаєш те, що порадує оком. Тож пропоную вам наступні кадри, надію, що приємності таки у них знайдете. Сьогодні 18 листопада і був незвичний день. Дякую вам, Херсон, дякую за цей день, дякую, ви просто неймовірні. А на горі Піп Іван випав сніг, тож далі пропонуємо вам переглянути кадри, відзняті 12 листопада. І маємо хороші новини від Сергія Крайняка. Деталі у наступних кадрах. У кожного агронома має бути трактор. Завдяки вам у мене він є. Дякую всім, хто долучився, хто допоміг зібрати нам на цей автомобіль, допоможе нам в складних умовах проїхати, де. Дякую ще. Слава Україні! А це той момент, коли гості забули телефон у твоєму авто, і ти змушений повертатися, аби його повернути. І, чесно кажучи, виникає невеличке дежавю, адже вранці забув ключі від того ж авто і також був змушений повертатися. Чимось нагадує доволі відомий фільм «День бабака». Ну от, власне, такий вийшов день повернень. Що ж, дякуємо вам за перегляд, що були разом із нами і цього разу. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Завжди раді конструктивному діалогу і традиційне на завершення. До нових приємних зустрічей. Побачимось!